Територія спорту намагатиметься сподобати своїм шанувальникам 140-м випуском. У ньому знайшлося місце такому. Спорт. Статистичний погляд на Олімпіаду в Китаї. Вища ліга. Футбольні команди краю спарингують між собою. Центр поля. Турбота про футбольне господарство Закарпаття по виконкомівськи. Вільний удар. Дитячий травматизм. Уникайте. Із 4 по 20 лютого в Китаї відбуватимуться 24-ті зимові Олімпійські ігри. У них візьмуть участь 2900 спортсменів із 95 країн. Це найгендерніша збалансована Олімпіада. Квота жінок становить 45%. Україна буде представлена в 12 видах спорту, найбільше в біатлоні – 10. Атлети розіграють 109 комплектів нагород. Логотипом зимової Олімпіади в Пекіні є зимова мрія. В основі цієї емблеми – китайський іероглів «Зима». Логотип нагадує одночасно фігуру кобзаняра і силует лижника. Девіз Олімпіади та Паралімпіади 2022 – разом заради спільного майбутнього. Цей варіант обрано з майже 80 пропозицій китайських університетів. Талісман ігор у Пекіні – панда Бін Дунь Дунь. Це ім'я поєднує китайське слово «лід», позначає також силу та чистоту, та прикметник – здоровий, міцний, життєрадісний. Радісний. Закарпатські команди майстрів продовжують підготовку до сезону. Зокрема, Минай і Ужгород зіграли перший між собою спаринг на штучному полі головного стадіону Закарпаття – «Авангарді». І за сніжної пори продемонстрували нештучний футбол. Навпаки, грали із самовіддачею. На це надихали уболівальники. Товариський статус поєдинку не став перешкодою, адже відбувалося справжнє дербі краю. Зустріч видалася жвавою, особливо з урахуванням в обох командах значної групи гравців на перегляді. До перерви колективи обмінялися голами і пішли перепочити за рахунку 1-1. Першим таймом я досить задоволений. В плані тому, що те, що ми домовлялися, була дисципліна, були виходи пари, було створення пари гострих ситуацій. І практично ми заблокували всі удари, значить, які були з сторони Минаю, таких гострих моментів не було. Для нас саме головне, що відбулася гра, тому що я вдячний працівникам стадіону, що очистили поле після снігу. І безумовно ця гра була така підсумкова до виліту тут Туреччини. І ми в першому таймі, в принципі, проглядали ще новачків і вирішили з деякими попрощатись. І з тими навіть, які на контракті ще у нас хлопці. Другий тайм виявився не менш принциповим. В одному з епізодів не за правилами було виконано підкат проти гравця Миная. Дійшло навіть до невеликої перепалки між гравцями обох команд. У її фіналі винуватець закономірно дістав червону картку від арбітра Ярослава Козика. Загалом після перерви ініціативнішим у нападі був Минай. Його гравці зробили кілька прицільних ударів. Та все ж підвела точність. Отож 1-1 у непростому товариському матчі. В другому таймі показали, ми робили заміни, що ні Кінслі Нігерієс, ні Джованні Бразиріс. Люди нас не готові функціонально. І в нас і Джонатан Ліма приїхав з лишньою вагою, він терпів 60 хвилин. Так ми запланували наші. Не готові до такого ритму гри. Ми сьогодні з ними попрощаємося, можливо, і Андрюхі Хуми я подякував. Але за того разу приємно Волинець, хлопчина з Буковини, який справа практично досить приємно вразив, швидкі, все. І в другому таймі я побачив те, що, в принципі, хочеться бачити. Це агресивний футбол на атаку більше. Я розумію, що суперник теж, може, не того рівня, але команда непогана. І тому в цілому я задоволений. Саме головне, що без травм. Ми зараз 3 дні вихідних і ми готуємось до Туреччини. В Ужгороді не обійшлося без везіння, хоч у цілому команда з іменитішим суперником відіграла непогано. Не мали воротаря, ми в останню хвилину, я ще місяць тому назад розмовляв з паном Шумським, з Мункача по Дігтярю, кажу, приїдь, подивимося, заіграєш товариську ігру. Сьогодні теж він практично, було везіння в другому таймі, там і два рази в штангу попало, і інші моменти, але
Я вважаю, що ми сьогодні виглядали достойно, як для того, що в нас перший спарринг з командою екстра-клас. Услід за Минаєм Ужгород надалі теж готуватиметься за кордоном. Будемо зміцнювати склад і буде все по-наростаючу, скажімо так. За основу візьмемо наше перебування. Коли команда їде на згрупування, на збори, другий етап нашого перебування, нашої підготовки буде в Кішварі. У підготовчому етапі обидві команди прагнутимуть набути необхідних кондицій. Адже на закарпатські клуби чекає нелегка друга частина змагань. І завданням – зберегти місце в лізі. Як безпечно проводити матчі в умовах нової хвилі пандемії? Запобігти нездоровій агресії в поєдинках з боку учасників та вболівальників? На міцній правовій основі утворити профільні місцеві асоціації в новостворених територіальних громадах? Ці та інші питання були розглянуті на розширеному засіданні виконкому Закарпатської асоціації футболу та Ради президентів футбольних клубів Закарпаття з участю представників Української асоціації футболу, обласної влади, національної поліції та системи охорони здоров'я. Загалом на порядок денний винесли 10 питань. Насамперед розглянули порядок проведення змагань з урахуванням ковідних обмежень для запобігання поширенню на території області коронавірусної хвороби. У командах повинні бути відповідні документи. Є певні ті документи, які мають перед грою надати арбітру. Якщо ті документи не надані, то гравець не буде допущений на поле. Тобто це стояло питання про жовтий сертифікат – одна вакцина, зелений сертифікат – дві вакцини, експрес-тест та ПЛР-тести. І ще один із пунктів – це сертифікат, який діє після з дня моменту діагностування COVID-19, це 105 днів, це той, хто перехворів. Із представниками поліції відбувся обмін думками з метою забезпечення громадського порядку та громадської безпеки до, під час та після проведення футбольних матчів. У найпроблемніші з погляду поведінки учасників ігор та вболівальників населені пункти надсилатимуть підсилені наряди полісменів за письмовим клопотанням Закарпатської асоціації футболу. У питанні реорганізації районних федерацій асоціації, відповідно до вимог чинного законодавства, правові допомоги консультації не давав директор юридичного департаменту Української асоціації футболу Ігор Грищенко. Районні асоціації утворюватимуть шляхом створення абсолютно нових об'єднань або ж на базі діючих нині місцевих федерацій. Загалом щемких питань у громадах виникає чимало. Що стосується, звичайно, територіальних громад, от розвиток, то залишається за нею вибір акценту, виду спорту, який міг би культивуватися. На сьогодні найбільш поширеним, найбільш масовим є природньо, звичайно, футбол. Тому навколо футболу дуже багато відбувається і буде відбуватися дуже багато цікавих речей, пов'язаних з процесами об'єднання, роз'єднання, поділу. У новостворених громадах поки дорослому футболу приділяють недостатню увагу через несформовані бюджети та необхідність акумулювати значні кошти на цю потребу. Допомагають меценати. Вирішувати ці питання, безперечно, треба, і вони вирішуються на сьогоднішній день завдяки меценатам, які є у футболі. Це і в Тересві, і в Тячеві, і в Тернові, і в Дубовому. Люди, які вкладають гроші і люблять футбол, от завдяки їм ми і витягуємося. Отож, виваженими повинні бути і фінансові витрати на організацію матчів, і штрафні санкції для гравців і команд за можливі порушення під час ігор. Відповідно, актуальними були й питання внесення змін до діяльності контрольно-дисциплінарного комітету Закарпатської асоціації футболу та затвердження положення розіграшу зимової першості Закарпаття. Цей перший у році обласний футбольний турнір розпочнуть 13 лютого у сформованих за територіальним принципом зонах у Кусті, Виноградові, Середньому та Ужгороді. На виконкомі також затвердили списки арбітрів та спостерігачів арбітражу, розглянули кандидатури на голову комітету пляжного футболу. Асоціацію жіночого футболу Закарпаття за пропозицією голови ЗАФ Івана Дурана члени виконкому обрали заступника голови облдержадміністрації Ігоря Шинкарюка. Сьогодні вже ця робота триває, зараз вона перейде в більш системну роботу. Приємно відзначити, що народні депутати від Закарпаття долучені до цього процесу. Валерій Валерійович Лундочко у нас є президентом цього напрямку по всій Україні по жіночому футболу. І, звичайно, ми, об'єднавши свої зусилля, будемо рухатися далі для того, щоб згенерувати цей проект, зробити його системним, щоб в незалежності від того той чи інший чиновник на посаді перебував.
Зібрання вийшло доволі насиченим і залишило приємне враження у представника УАФ. Від імені, знов-таки, президента Української асоціації футболу Андрія Васильовича Павелка передати всім велику подяку за те, що відбувається такий розвиток. І сьогодні, знову-таки, були присутні тут і представники органів державної влади, правоохоронних органів. Всі зацікавлені в тому, щоб футбол, який об'єднує всі верстви населення, продовжував нас радувати. І це найголовніший висновок, який можна винести з цього зібрання сьогодні і з тих поїздок, які ми здійснюємо зараз регіонами України. Ігор Грищенко переконаний у плідності дискусії на розширеному засіданні. Я думаю, що сьогодні дуже плідна дискусія була, дуже чудово, що тут був не тільки члени виконкому, а безпосередньо представники та президенти команд, які беруть участь в цих змаганнях під егідою як обласної, так і районних асоціацій футболу. Я думаю, що дуже позитивні рішення були прийняті. Проговорені правильні цілі, і думаю, що, зокрема, і на найближчій конференції 12 лютого ці рішення будуть імплементовані, і далі буде здійснюватися в правильному руслі, як у футбольній частині, так і в правовій, розвиток футболу на Закарпатті. Звітно ж конференцію громадської спілки «Закарпатська асоціація футболу» учасники форуму вирішили провести 12 лютого, теж у середньому. Людина в житті не може обійтися без фізичних навантажень. Отож, батьки ще змалку прагнуть прищепити любов до спорту своїм чадам. Дитячий спорт асоціюється насамперед зі здоров'ям, азартом, веселим та цікавим проведенням часу, з упевненістю, з дисципліною, красою. Це стартовий майданчик для самореалізації юної особистості і задоволення здорових амбіцій самих батьків. Утім, неодмінним супутником занять спортом є травми. Вони особливо поширені в контактних видах, зокрема в ігрових – гандболі, футболі, волейболі, а також у тенісі, лижному спорті тощо. Дуже часто в нашому футболі зустрічаються травми гомілково-стопного, колінного суглобів і, звичайно, травми голови. Це такі найчастіші травми, а якщо з дрібних травм, то це такі, як забої, розтягнення, надриви. Такі, як би, ушиби, розтяження, надриви. Дитячий організм особливо вразливий до травм, надто зі зміною ставлення до дитячого спорту. Ще 15-20 років тому спорт був приводом для дитини порухатися на свіжому повітрі, повеселитися. Тепер же часто батьки повноцінно навантажують свої чада для успішної побудови кар'єри. Іноді тренування сягають 5-7 разів на тиждень, але ж існує так званий поріг дозволеності дитячого організму. Однак тати і мами все одно часто вірять, травми потрібно перерости, далі налагодиться. Є й інша крайність, у дитини щось заболіло і все, потрібно лишати заняття спортом, а проблема тільки в розвитку дитини. Маленькі травми, такі як після навантаження, м'язи болять, литки після тренувань можуть боліти, спина і навіть можуть кістки боліти. Все це від розвитку. І дитини слабкий поріг терпимості. Їм здається, що це проблема. Батьки ось кажуть, що спина заболіла, усе. Краще лежати, сходити до лікарів. А насправді ми повинні пояснювати дітям, що це невелика проблема, така як розрив м'язів. Не буває фізіологічно, буває тренувальний процес. Нічого страшного в цьому немає. Процес, нічого страшного в цьому нету. І все ж навантаження є провідними в заняттях із дітьми, і травми спортсменів-початківців трапляються, іноді банальні. На щастя, в мене такого не було, але було на 500 метрів моя подруга впала на фініші, розбила коліна. Як ти вважаєш, чому ти ні разу до цього не травмувалася? У мене є тато спортсмен, який мені підказує, дає поради, тренер мені підказує. Я слухаю ці поради і в мене виходить все. Та все ж батьки нерідко продовжують залишатися наполегливими. І вже в ранньому віці дитини віддають її спеціалізовано на один вид спорту. Це чомусь вважається єдиним способом досягти успіху для сина чи доньки. Вивчення ж участі понад 1200 спортсменів у віці від 8 до 18 років західними вченими демонструють. У випадку занять лише одним видом спорту діти на 70% частіше страждають від надмірних травм. Не варто йти до успіху будь-якою ціною. Важливо батькам взаємодіяти з тренерами. В принципі, ми довіряємо нашому тренеру.
в основі якби всі ці питання, пов'язані іменно зі спортом, у нас в основі то тренер. Ну, а з другої сторони, і ми стараємося якось средства масової інформації і так далі, і щось з свого опиту, тому що теж були спортсменами, і жінка у мене спортсменша. Якби у нас спортивна сім'я. Іноді наявність повноцінних засобів захисту вже дасть користь. Я думаю, що в першу чергу, щоб кожен ребенок, кожен футболіст... Насамперед, щоб кожна дитина, кожен футболіст мав засоби захисту, тобто щиток. Тому що зараз в основному діти виходять без засобів захисту і травмують свої, як кажуть, ноги. І часто, які грають без засобів захисту, вони отримують у вигляді травм такі, як забої, переломи. Без захисту вони отримують такі види травм, як ушиби, переломи. Водночас фахівці радять дотримуватися мультиспортивного підходу. Він насамперед передбачає заняття кількома видами спорту на різних етапах розвитку юної особистості. У такому випадку дитина розвиватиметься різнобічніше, оволодіє великою кількістю потрібних навичок і досягатиме кращих результатів при меншому емоційному вигоранні. Ще більшого успіху вдасться досягти при взаємодії зі спортивними лікарями. Перед записом до секції добре вивчити індивідуальні особливості організму спортсмена. Мова насамперед про біомеханіку, спосіб життя, звички, особливості спорту, обсяг тренувань та відновлення. Тренування ж повинні бути кваліфікованими. Тренування мають бути теж кваліфіковані, тому опять же вертаємося до того, що за це має відповідати тренер. Ну, тренування. Побіди, звісно, теж хорошо, дітей то стимулює. Ну, головне – спорт. При такому розумінні батьків із застосуванням медичного огляду, фахівців із лабораторними дослідженнями, електрокардіографією, УЗД серця, навантажувальними тестами, консультаціями педіатрів та вузькоспеціалізованих лікарів і при взаємодії з тренерами наші діти будуть здоровими та подарують країні не одну яскраву зірку.